це українські змагання серед ветеранів віком від 30 і старше. В поточному році у нас деякі зміни будуть. Будуть приймати участь юнаки віком від 18 до 29 років, які будуть окремим заліком. Змагання проводяться у нас в 3 дні. Перший день у нас і другий за містом, індивідуальна гонка і групова гонка, а третій день, це 26 числа буде, будуть проходити змагання на площі, на Майдані Незалежності, де будуть проходити змагання по критеріуму і гід. І також підведення підсумків і нагородження. У нас за містом будуть проходити це село Аркадівка в напрямку села Маломолинець. Там індивідуальна гонка буде, а групова гонка буде проходити біля села Копистин, об'їзна дорога Хмельницького.